Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин. У студії працює ведуча Ірина Аріон та перекладач жестової мови Ольга Рибак. У першій частині випуску ми розповімо про такі події. Акція «Фабрика освітніх ідей» відбулася в Хмельницькому. Учасники міжнародного мотопробігу «Катинський рейд» завітали на Хмельниччину. Хмельничанин Руслан Юшкевич утримує вдома 26 видів екзотичних тварин. Акція «Фабрика освітніх ідей» відбулася в Хмельницькому. Влаштували її вдруге в рамках щорічної серпневої педагогічної конференції. Про це повідомила заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Світлана Губай. Усього в акції взяв участь 31 навчальний заклад, кожний з яких представив свою діяльність на різних локаціях. Як проходила акція «Фабрика освітніх ідей», знає моя колега Ірина Хижа. У Хмельницькому у сквері імені Тараса Шевченка проходить акція «Фабрика освітніх ідей». У ній беруть участь навчальні заклади, які презентують свою діяльність на різних локаціях. Вчитель-дефектолог Хмельницької спеціальної загальноосвітньої школи номер 32 Анна Крентовська каже, під час акції «Фабрика освітніх ідей» показує присутнім, як проходить навчання у їхньому закладі. Презентуємо майстер-класи корекційно-розвивальні для дітей із порушеннями інтелектуального розвитку. Саме те, чим ми займаємося під час навчання і виховання наших діток з особливими потребами. Презентуємо такі нетрадиційні методики, які використовуються теж під час навчання. Це є і арт-терапія, це і пісочна терапія, це є дитяча йога, корекційні ігри та вправи на дрібну моторику. Вчитель початкових класів Хмельницької спеціалізованої школи першого ступеня номер 30 Майя Дичко каже, презентують, як функціонує освітня програма «Нова українська школа». У їхньому навчальному закладі минулого року за пілотним проектом НУШ було створено два експериментальні класи. Демонструємо таку вправу, яка називається «Коло друзів», де в колі збираються незнайомі діти, які спочатку вітаються. Ми їх налаштовуємо на те, щоб привітання, щоб вони не боялись один одного. Вони вітались різними частинками тіла, вони вітались по-різному. Цим самим вони зняли з себе напругу і побачили, що навіть якщо і незнайома людина, привітавшись, посміхнувшись, з нею можна поспілкувати. Мама третьокласника, який навчається у Хмельницькій спеціалізованій школі першого ступеня номер 30, Алла Русин каже, про акцію «Фабрика освітніх ідей» знала заздалегідь. Нас попередили вчителі, запросили нас сюди подивитися, які є інші школи, які є інші заклади, і представити нашу гарну, саме найкращу 30-ту школу. Вони в заході. Спочатку вони не хотіли йти сюди, тому що ранок, канікули, хочеться поспати, але зараз їх не відірвеш. Хмельничанка Ольга Свідерська на акцію «Фабрика освітніх ідей» прийшла разом з донькою. Цього року вона піде у перший клас. Дитині також цікаво і переглянути, і прийняти участь в різних такого навіть плану роботи, тобто на розвиток і моторики, і уяви. Акція «Фабрика освітніх ідей» у Хмельницькому проходить вдруге у рамках щорічної серпневої конференції педагогічних працівників. Фабрика освітніх ідей, ми її проводили з метою налаштування на новий навчальний рік, натхнення людей до творчості, до навчання, до співпраці. Заклади можуть себе показати, провести майстер-класи, поспівати, потанцювати, пограти у якісь спортивні ігри. В акції «Фабрика освітніх ідей» цього року взяли участь 31 навчальний заклад. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. 110 байкерів міжнародного мотопробігу «Катинський рейд» сьогодні приїхали у Хмельницький, аби вшанувати пам'ять репресованих земляків. Цього року маршрут проходить територією Польщі, Естонії, Росії, Грузії та України. Стартував «Катинський рейд» 10 серпня у Варшаві. Сьогодні вранці байкери провели молебень у Летичеві, згодом приїхали у Хмельницький. Як зустрічали учасників міжнародного мотопробігу – далі у сюжеті. Пів на 11 в супроводі поліції учасники міжнародного мотопробігу під'їхали до костелу Святої Анни, що в мікрорайоні Гречани Хмельницького. Як і в Летичеві сьогодні вранці, тут відбувся загальний молебень за репресованими в роки СРСР поляками. Дякую ім'я опущаємо нашої віноватства. Ім'я нас на попущаємо, але нас бав. У родині хмельничанина Романа Гурницького троє репресованих. Моїх, наприклад, три прадіда були репресовані в 37-му році за те, що вони розмовляли польською мовою. Мій дід навіть останніх
10 років тому, ще там до того, як він помер, він боявся признатися, хто якби його батько там по національності або хто його батько взагалі, тому що це настільки закарбувалося в пам'яті і його мами, і його. І це якби страх, який якби давлів над ними так певний час. Тому якби це дійсно про це варто якби дізнаватися і про це говорити. У Державному архіві області зібрані справи 147 тисяч репресованих на Хмельниччині. Серед них і поляки. Виставку із фондів архіву розмістили у костелі, аби її могли побачити і учасники мотопробігу. За даними істориків, краєзнавців, на території області політичних репресій, ув'язнення таборів зазнало понад 140 тисяч осіб. З них понад 80 тисяч були розстріляні органами НКВС. Ще величезна кількість людей була виселена за межі території області. Особливо це стосується польського етносу, німецького етносу. Закривали у радянські часи і польські навчальні заклади. Як це було в 36-му році з Городоцькою школою з польською мовою навчання, знає Ірина Першхайло з розповідей свого батька. Приходив в школу, жодного польського вчителя, жодної картини, жодного напису, жодного атласу, нічого на польській мові немає. Замість вчителів бігають жінки і чоловіки в шкірянках, жінки в червоних хусточках, розмовляють в основному російською мовою. І як діти між собою на польській мові хватають, б'ють по обличчю. Наказ прозвучав негайно знести все, що є вдома, будь-який зошит, книжка, все, що є на польській мові. А перед вікнами такі тільки сліди по спалених речах. Спалили все, школу ліквідували в один день. Близько сотні жителів Хмельниччини, освітяни, представники польської общини у Хмельницькому та віряни зустрічали сьогодні учасників Катинського рейду в обласному центрі. Наш рейд є рейдом пам'яті, рейдом по... Вони відбувають подорож таку по місцях пам'яті, зв'язані з історією, з тим, як тут відбувалися історичні такі події, зв'язані з Катиню, зв'язані з жертвами комунізму. Для них це є дуже важливо, тому що вони приїжджають передусім зустрітися з поляками, які тут проживають. Для місця пам'яті і для споткання з поляками. Як розповіла Катерина Вроблевська, цьогоріч байкери з Польщі вирушили 10 серпня. У Катинському рейді вони подолали вже понад 7 тисяч кілометрів. З Хмельницького байкери поїхали у Тернопільську область. Завершиться рейд 2 вересня у Варшаві. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Далі у випуску ви почуєте. Поранена з пневматичної зброї собака, яку рятували волонтери обласного центру, померла. Хмельничанин Руслан Юшкевич утримує вдома 26 видів екзотичних тварин. 29 серпня померла собака, яка отримала 7 куль з пневматичної зброї у мікрорайоні Ракове в Хмельницькому. Про це повідомила волонтер організації «Врятуй життя» Ірина Кроліковська. Тварина померла дорогою до лікарні. 4 години дня вчора вона померла. Ми вчора мали вести її в лікарню на крапельницю, її не довезли. Або в неї стріляли і вона тікала, або вона колись була машина, може, хтось добивав її. Нагадаємо, вночі 27 серпня поліцейські отримали повідомлення. На вулиці Гарнізоні лежить травмована собака. Крім численних переламів, у неї виявили 7 кульових поранень. Герой нашого наступного сюжету має незвичне хобі. Він утримує вдома екзотичних тварин – плазунів та комах. Наша кореспондентка побувала в його оселі-тераріумі і каже, власник павуків, ящерок та тарганів утримує задоволення від спілкування зі своїми багатоногими та багатолапими підопічними. Шиплячий тарган. Цікавий він тим, що вони між собою спілкуються за допомогою такого характерного шипіння. Да. Бачите, вони шиплять. Вони шиплять. Замість труїти та проганяти тарганів з помешкання, господар годує їх і неабичим. Вівсянка, ну і що сам їси? Тобто морква, огірок, готуєш, наприклад, там борщ, з борща, от все, що овочне, все туди теж закидається. Людей свині, в мене таргани доїдають за мною. Мадагаскарські шиплячі таргани, каже їхній господар, колоніальні тварини з чіткою субординацією.
В них є один головний, ми його називаємо цар гори, тому що він сидить найвище, він має найбільші вуса, він самий головний, він всіх б'є, всіх зганяє. Як тільки хтось линяє, трошки підростає, вони починають битися за це. Це купа мордобоїв, вони ганяють, кусають, і найголовніший має обгризти меншому вуса. Та тарганив Руслана не стільки для спостереження, скільки для корму рептиліям і павукам. Для цих дрібних ящірок комахи – обов'язковий раціон. Гекон-гном. Чим вони цікаві? В цій колонії тільки дівчата. Вони розмножуються партеногенезом, тобто вони відкладають яйця, які вже запліднені. Самців в колонії нема. З яєць виходять їхні копії, клони. Тобто набір геном однаковий. Ну, це ксерокопії, одне і те ж. Ящірки, каже Руслан, поводяться не завжди як леді. Сваряться, б'ються за їжу та місце для кладки яєць. Власник тераріуму каже, спостерігати за тваринами йому було цікаво з дитинства. У мене була купа каталогів, купа різноманітних енциклопедій, які батьки дарували. І спостерігаючи за ними, і спостерігаючи за книжками, там, читаючи книжки Джеральда Даррелла, чи спостерігаючи за Кусто, за його подорожами, я завжди мріяв десь побачити оцю екзотику, яка десь там далеко живе. Якби. І зараз, завдяки тому, що кордони рушаться, що вже ми якби, в світову спільноту все більше і більше інтегруємося, є можливість отримувати оцих екзотичних звірів, отримати для себе. А ця ящірка – житель пустелі, за словами Руслана, його улюблениця. Вони коли маленькі, то вони як цукерки. Вони полосаті, жовтий-карічневі. Коли його тримаєшся, щоб за хвоста не смикати, бо вони коли хвоста відкидують, то хвіст вже відростає не такий гарний. Спостерігаючи за комахами та плазунами, Руслан каже, дійшов у висновку, в природі немає нічого непотрібного чи випадкового. Тарган, ну він же ж не так просто став таким, от яким він є, якби витривалим. Він десь живе там в опалому листі, перетравлює його, і завдяки цьому робиться ґрунт, який ну, дає можливість рости гарно деревам. Ним харчуються якісь тварини, починається від ящірок і завершуючи там тими ж самими савцями. Тобто сама цепочка, оцю ланцюжок, можна прослідкувати, як, наприклад, ну, даже й тут. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля-Центр. Сьогодні в другий день розкопок, що ведуться по вулиці Татарській, 17/1 у Кам'янці-Подільському, знайшли залишки керамічних виробів і дві монетки – орієнтовно 17 століття, розповів археолог Ігор Старенький. За його словами, щедрим на знахідки був перший день розкопок. Було виявлено залишки кам'яних конструкцій, фундаментів будівлі за округленими кутами апсидного типу. Причому ця будівля нас припинила своє існування наприкінці 17-го, початку 18-го століття, адже всередині конструкції, включаючи разом зі сходами, засип всі виявлені матеріали, які датуються серединою другої половини 17-го, початком 18-го, включаючи і період кам'янецького еялету. Зокрема, виявлені фрагменти кавових чашечок. Одну вдалося навіть склеїти, майже цілу форму люльки та керамічні вироби, які відносяться до цього часу. Досліджувати територію втраченої історичної забудови по вулиці Татарській, 17/1 у Кам'янці-Подільському археологи планують 2 місяці. За словами Ігоря Старенького, розкопки вестимуть на ділянці в 175 квадратних метрів. Це другий етап робіт. На першому, в червні, за його словами, відкрили фундамент забудови. До 7 вересня триває прийом робіт на 14-й фотоконкурс «Хмельницький крізь об'єктив». Про це повідомив директор Хмельницького музею студії фотомистецтва Віталій Савін. Конкурс організовано з нагоди Дня міста Хмельницького, який, нагадаю, традиційно святкують в останні вихідні вересня. Цього року це 29 і 30 вересня. На конкурс можна подавати до 5 робіт у кожній номінації. У номінацію «Хмельницький фоторепортер» можна подавати роботи, які стосуються безпосередньо міста Хмельницького, його суспільно-побутове життя, ну і люди, які живуть, хмельничани, визначні особи нашого міста. «Ми єдина Україна» – це номінація потрібна для того, щоб показати красу нашої України, цілісність, суверенітет нашої держави. Ну і дитяча номінація «Мій Хмельницький», в якій беруть участь діти до 17 років. На вільну тему можна подавати будь-які фотографії.
27 вересня відбудеться офіційна церемонія нагородження переможців фотоконкурсу «Хмельницький крізь об'єктив» у кожній номінації і відкриття фотовиставки у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. За словами Віталія Савіна, вона триватиме до 10 жовтня. Кожен відвідувач, переглянувши експозицію, зможе проголосувати за світлину, яка йому найбільше сподобалася. По закінченню виставки ми підрахуємо голоси і оголошимо переможця, який отримує приз глядацьких симпатій. Додаткові тролейбуси курсуватимуть під час фестивалю «Республіка». Він, нагадаю, відбудеться у Хмельницькому з 31 серпня по 2 вересня. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Усього буде задіяно 6 тролейбусів. Вони курсуватимуть від зупинки «Парк Молодіжний» з 22:30 у напрямку мікрорайонів Озерна, Ракове, Гречани, Південно-Західний. У п'ятницю 31 серпня вартість проїзду становитиме 6 гривень, 1 і 2 вересня – 10 гривень. Хмельничанин Денис Баблюк – єдиний у складі збірної України, представить область на чемпіонаті світу з кульової стрільби, розповів голова обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. До Кореї, де 1 вересня стартують міжнародні змагання, спортсмен виїхав учора. Там він виступить і в праві ГП-11А, що складається з 40 пострілів змішаного бігу, ГП-12, де спортсмен зробить 30 пострілів повільного бігу і стільки швидкого, і в праві МГ-12, де стрілятиме з малокаліберної гвинтівки по рухомій мішені. Нагадаю, Денис Баблюк 2 роки утримує звання найкращого стрілка України. Цього року він став триразовим чемпіоном Європи серед юніорів. Як Денис Баблюк виступить на чемпіонаті світу з кульової стрільби, буде відомо за 2 тижні. І на цьому ми завершуємо випуск. Більше дивіться у наших випусках новин о 20:40, а також на нашому сайті у мережі Facebook та на нашому каналі мережі YouTube.